7 вересня у Борисполі приземляється літак із 35 українськими бранцями. Це був єдиний обмін при чинному президентові Зеленському. Нині у Мінську заявили про новий великий обмін заручниками. Можу сказати, що це дуже серйозна робота. Тут ми хочемо підготувати дійсно великий обмін, і тому треба працювати по кожній особі, щоб визначити її, можна сказати, майбутню долю. Про те, що робота по обміну триває, підтверджують і в російському МЗС. Однак дати, коли це відбудеться, не називають. Те, що сталося у нас з Україною, стосувалося, як ви знаєте, українських громадян на території Росії і російських на території України. Те, що обговорюється в контактній групі і що, можливо, отримає розвиток, це обмін між Україною і самопроголошеними республіками Донбасу. Це два дещо різних процеси, але і з того, і з іншого треку робота йде. Визначитися із датою наступного етапу мають під час зустрічі у нормандському форматі. А зустрітися євролідери вже можуть на початку листопада, припускає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Після цього може й відбутися великий обмін. То називає 4 листопада, там дата може змінитися. І зрозуміло, що російська сторона, вона вичавлює все, що можливо задля цієї зустрічі, і особливо щодо розведення військ на українській території. Щоб прискорити цю зустріч, російська сторона використовує можливий обмін полоненими, заручниками, тобто це пряник такий. Але як би там не було, ми всі очікуємо, що цей обмін він знов відбудеться, бо це реальні живі люди, деякі з яких вже сидять і більше ніж 5 років, деякі більше ніж 4 роки. Багато з них мають вже, якщо ми говоримо про кримських татар, реальні терміни і 13, і 17 років ув'язнення. За даними українських спецслужб, на території окупованого Донбасу незаконно утримують 240 людей, у Криму – 87. Із них більшість – кримських татар. Чи потраплять їхні імена до списку на великий обмін, поки невідомо. Нині Україна має 3 списки на обмін. У першому – цивільні, що утримуються на території Росії. Серед них і кримчани. До другого потрапили ті, кого незаконно тримають на окупованих територіях ОРДЛО. У третьому – зниклі безвісти українці на непідконтрольних Україні територіях окупованого Донбасу. У Росії ж готові сісти за стіл переговорів, лише за умови реалізації формули Штайнмаєра. У нас є ці списки, ми готові хоч завтра. Російська сторона декларує нам, в принципі, що без нормандського формату ми не дійдемо до цього питання. Якщо нормандський формат буде відкладуватися, не буде розведення у нас, то тоді ми будемо рухатись, знаходити інші формати, як повернути наших людей. Інші формати – це є? Один з них – це Мінськ. Якщо ж Мінськ не спрацює, то аби повернути українців додому, Володимир Зеленський готовий до прямих переговорів із президентом Російської Федерації. Вікторія Козуб, Заман, АТR.